Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 15 серпня, 538-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі знову була масована ракетна атака від росіян, напевне, наймасштабніша для наших західних областей. Всього росіяни випустили 20 крилатих ракет з літаків стратегічної авіації, 4 ракети «Калібр» з човна в Чорному морі і 4 ракети «Х-22» з літаків з району Азовського моря. Нашим хлопцям вдалося збити 16 крилатих ракет і, на жаль, досить багато прильотів. Ракети летіли через Донеччину, Дніпропетровщину, центр України і потім курс тримали на захід України. В Дніпрі пошкоджене підприємство, там двоє травмованих. В Черкаській області, в місті Сміла теж прилетіло по промисловому району і теж, на жаль, є травмовані. Ракети навіть долетіли до Прикарпаття, де в селищі зруйнували декілька будинків. Теж, на жаль, є травмовані люди. Також були вибухи на Хмельниччині, напевне, знову Староконстантинів. І ракети долетіли навіть до Луцька. Там влучили в підприємство в межах міста. На жаль, двоє людей загинули. Ну і дуже багато руйнувань у місті Львів. В самому місті зруйновано 20 будинків, 40 будинків пошкоджено. Також у Львівській області є зруйновані будинки. Більше 20 людей травмовані у місті Львів. Ще під час цієї ракетної атаки росіяни балістичними ракетами обстрілювали Запоріжжя та Донеччину. І, на жаль, там теж є загиблі та травмовані. В Одесу та область минулої доби нічого не прилітало, тому тут все відносно спокійно. І в сусідній Миколаївській області теж все відносно спокійно, якщо вже ж не рахувати обстріли Очакова. Но там вони були по акваторії міста, тому без жертв та руйнувань. І в Херсонській області тривають обстріли росіян. Більше 70 обстрілів було минулої доби. 9 людей травмовані. Напевне, це росіяни зляться та панікують і завдали рейдів наших хлопців туди, на лівий берег, де вже навіть полонені записують відео. Цієї доби будемо чекати на помсту для росіян, багато бавовни для них. Ну і ми давайте трохи закинемо грошей волонтерам на різні збори.